Ліонель, починаємо. Привіт. Я Ліонель. Я вчуся у Державному університеті телекомунікацій. Я приїхав із Камеруні. У Джовні. Минулого року. Зараз я живу у місті Києві, в гуртожитку. Я не люблю записнюватися на заняття. Тому завжди стаю рано. Я добре вчуся, а ти займаюся спортом. У мене багато друзів. Вони теж. Вчаться на підготовчому відділенні. Блес любить читати книги, тому що вони допомагають йому вирішувати різні проблеми, виконувати завдання. Він вчиться дуже добре, тому що в наступному році хоче стати студентом першого курсу Державного університету телекомунікацій. Я хочу бути зв'язківщим. Аблес менеджером.